Ми були, напевно, богами, як згори дивились на місто, а воно стелилося дрібно на 16 поверхів нижче. Ми були овіяні снами, літні діти з літнього тіста, знаючи лише добре і рідне, те, що не змете і не знищить. Ми тоді сміятися вміли набагато краще, ніж зараз. На своїм Олімпі стояли і бачили довколишні луки. Ми тоді ще вірили в сили. Ми тоді самі були чари. Вулиці були наші зали, символ влади – здерті руки. Я і досі все пам'ятаю. Холод жовтня і фарба в повітрі. Віддалік шипіла Монтана і виливала срібло на стіну. Ми були малесенька зграя, головні актори у титрах. Ми були, напевне, братами з однієї білої глини. Ми були малим пантеоном, нас лиш троє і вітер четвертий. Небо жовтня тихо темніло, місто зацвіло ліхтарями. Кожен з нас був цар без корони, що не зможе зроду померти. Мали мрії, значить і крила, мали небо, значить і храми. А коли шипіння скінчилось, рюкзаки знов стали важкими. Ми завмерли геть коло краю. Вулиці спліталися в жили. Через люк в під'їзди спустились, і на дорогах нашого Риму ми були богами, я знаю, в світі, де богів не лишилось.